Закарпаття посіло сьоме місце у рейтингу низьких цін на споживчому ринку України. Такі дані оприлюднила Державна служба статистики. Згідно моніторингу, найдешевше за продукти платять жителі Житомиру, найдорожче – кияни. Скільки насправді українці витрачають на харчування, ми перевірили на ужгородських ринках. І порівняли з цінами сусідніх Львова чи Івано-Франківська. Чи співпадає статистика з реаліями? Дивіться далі. 9 гривень станом на 9 червня, до прикладу, коштувала капуста на Закарпатті, за даними Державної служби статистики України. Телятина – 89, помідори – 30. Проте реальні ціни на ужгородських ринках суттєво інші. Зелений ринок на площі Курятовича. Тут продавці за 1 кілограм телятини просять 125 гривень. Так на телятину 125 з косточков, то максимум ребра 65, ну, і там між ними ще. Ну, а свинина приблизно 100-115 з косточкою. Помідори на цьому ж базарі можна купити за 30, а от на ринку Білочка вони на 5 гривень дешевші. Та навіть це не рятує продавців, які скаржаться. Купують нині мало. Впали, набагато впали. Люди грошей не мають, шукають саме дешевий товар. Імпортний товар взагалі не беруть, бо він набагато дорожчий, ніж наш. Наші чуть-чуть упали, але все одно люди не беруть. Дуже дорогі. Іменно в пост і якраз на овочі підняли страшно ціни, так що не прожить. Страшні. Одним словом, взагалі. Високі, дуже високі. Якщо порівнювати ще тиждень назад, 2 тижні? Дуже все підняло, а де пару днів, що ну, взагалі. Купуємо саме необхідне, саме мінімум. Що, без чого вже не можеш цілком обійтися. Як підвисили, стоять і не спускають ні на що. За офіційною статистикою Державної служби України, середня ціна на молоко на Закарпатті становить 17 гривень за 1 літр. А практика показує, що на ужгородських ринках ціна значно дешевша. Молоко 13 літр. Ось цей сир на зеленому ринку торгують за 30 гривень. На його приготування, стверджує продавчиня, йде 4 літри молока, яке відповідно коштує 13 гривень. Математика проста. Виходить, що виробники продають деякі продукти навіть дешевше, ніж вкладають. Сметана 40 літр. Сир 30, 25, так, такі ціни, а яйце 2,50. Порівнюючи навіть два ужгородських продуктові ринки, добре видно, що ціни різняться. Ринок Білочки на 2-3 гривні дешевший, ніж центральний. Проте краще проаналізуємо ціни в сусідніх областях. Ми взяли до уваги продукти Львова та Івано-Франківська. Там типовий товар дешевший від ужгородського. Наприклад, морква у Львові на 3 гривні дешевше від нашої і у 2 гривні від франківської. Капуста, відповідно, в Ужгороді 13 гривень, у Львові 11, у Франківську 15. Попри це, за даними Державної статистики, Львівська і Закарпатська область знаходяться на одній позиції. Тож, збираючись на ринок за продуктами, врахуйте наш аналіз і спробуйте, керуючись ним, заощадити.